Наприкінці січня поточного року Віктор Ющенко підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань мисливського господарства, полювання та рибальства, охорони, використання та відтворення тваринного світу. Цей закон вступив в силу з дня його підписання і передбачає врегулювання правових відносин при веденні мисливського господарювання. Напевно, ці зміни до різних законодавчих актів давно назріли. Ми ще не навчилися цивілізовано полювати, а заодно відтворювати фауну рідного краю. Попри всі потуги товариств мисливців та рибалок, державних структур лісового господарства врегулювати доцільну кількість дичини в наших лісах і відтворити її, процвітає безглузде і безжальне браконьєрство. Тільки в минулому році єгері обласної організації УТМР вилучили у порушників 37 одиниць вогнепальної зброї, склали акти адміністративної відповідальності на 87 чоловік. Нині в цій поважній громадській організації працює 40 єгерів. Кожен із них обслуговує по 10 тисяч гектарів мисливських угідь. Кажуть, це відповідає законним нормам. А у державних лісових господарствах, напевно, цього мало. Тож нові зміни до законодавчих актів України спричиняться до збільшення єгерської служби і цим самим унеможливлять масове браконьєрство. В цьому новинка, що до користувачів мисливських угідь ставляться підвищені вимоги. Це саме, що вони більше повинні вкладати коштів в ведення мисливського господарства і отримати більшу кількість єгерської служби. Це до користувачів, а до інших, наприклад, збільшуються штрафи, в три рази збільшуються штрафи. Тоді, коли саме менше штраф був 3-4 гривні, вони тепер в три рази. Це тепер за дрібне порушення правил полювання штраф можна накласти від 100 до 1000 гривень, а за більше від 1000 до 2,5 за грубе порушення. І збільшується, значить, були такі моменти, що от мисливці, коли не йшли з лісу, не стоїть здобичу, то вони могли сказати, що вони не йшли. А тепер перебування в лісі з будь-якою здобичю, це прирівнюється до того, що ти повинен мати відповідні документи, що не можна тепер буде сказати, що от я не йшов, а це вже буде дійсно це браконьєрство. На даний час чітко визначено законом, що за 4,5 тисячі збитків нанесених мисливському господарству наступає кримінальна відповідальність.